У Великобичківській територіальній громаді розгорнули пункти незламності. Наразі вони функціонують на базі державних установ та закладу освіти. У Великобичківській територіальній громаді функціонують три пункти незламності. На даний час це селище Великий Бичків. За адресою Каритас Ромжа у дитячому садочку, у ДСНС та у адмінбудівлі селищної ради. Також планується розгорнути їх у кожному старостинському окрузі. У нас є 6 старостинських округів. Пункт обладнаний всім необхідним. Аби зігрітися, потребуючі можуть приготувати чай. Також тут забезпечені вайфай-зоною та безперебійним електропостачанням завдяки наявному генератору. Наш пункт незламності обладнаний вайфай-зоною, генератором, розетками, де можна зарядити свої гаджети, можна випити чай, каву, попрацювати. Пункт незламності користується популярністю. У будівлю ради приходять переважно внутрішньопереміщені особи, що проживають на території громади, та студенти. Люди приходять. У нас наразі є чергування. У нас пункт незламності працює до 21-ї години. Є графік чергування, де наші працюючі чергують. Люди сидять у нас в залі засідань, де можна попрацювати. Облаштувати пункт незламності у будівлі ради допомогла благодійна організація. Допомогу нам надала благодійна організація «USAID», яка допомогла, яка придбала для нас генератори, розетки, продовжувачі. Пункт працює щодня з 8 до 21, тому всі потребуючі можуть ним скористатися.